За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 4 травня в Україні лабораторно підтверджених випадків COVID-19 – 12 331. З них 303 летальних, 1619 пацієнтів одужало. За добу підтверджено 418 нових інфікувань. Коронавірусна хвороба виявлена. Вінницька область – 436 випадків, Волинська – 340, Дніпропетровська – 460, Донецька – 81. Житомирська – 430, Закарпатська область – 531 випадок, Запорізька – 285, Івано-Франківська – 984, Кіровоградська – 401, місто Київ – 1535 випадків, Київська область – 853, Львівська – 506, Луганська – 37, Миколаївська – 161, Одеська – 427, Полтавська – 227 випадків, Рівненська – 750, Сумська – 112, Тернопільська область – 896, Харківська – 361 випадок, Херсонська – 139, Хмельницька – 116, Чернівецька – 1887, Черкаська – 312, Чернігівська область – 64 випадки. На сьогоднішньому брифінгу в Донецькій обласній державній адміністрації було повідомлено про другу смерть, спричинену коронавірусом. В Маріуполі у пацієнта з кола контактних COVID-19 виявлено посмертно. Помер чоловік 69 років. Він із кола контактних осіб контактував він був пацієнтом урологічного відділення обласної лікарні, де перебував по поводу сечокам'яної хвороби. Крім того, у хворого була низка захворювань, в тому числі і захворювання судин, в тому числі і серця, і гіпертонічна хвороба. Після контакту в нього були відібрані ПЛР-зразки, і він знаходився вдома. І, на жаль, стан після операції та ті хронічні захворювання спричинили його смерть. На сьогодні в Донецькій області 81 підтверджений випадок інфікування COVID-19. 32 особи – це медпрацівники. За останню добу виявлено 12 нових випадків. Також під час брифінгу обговорили тему спрощення процедури отримання матеріальної допомоги підприємцями, які вимушені перебувати у тимчасовому простої, а також особами, що під час карантину залишились без роботи, а таких за півтора місяці – понад 9 тисяч. Сьогодні ж під час позачергового засідання Кабінету міністрів України було оголошено про перший етап пом'якшення карантинних заходів в Україні, який розпочнеться з 11 травня. Це відкриття парків, скверів, зон відпочинку, це відкриття перекарень манікюрних, педикюрних салонів, салонів краси, відповідно за певних умов, які будуть розроблені, які вже розроблені і будуть представлені Міністерством охорони здоров'я. Дозволимо роботу закладів громадського харчування на виніс, роботу літніх майданчиків, кафе і ресторанів, розташованих під відкритим небом у закладах, зареєстрованих як оператори потужності. Ми також говоримо про оптову і роздрібну торгівлю непродовольчими товарами, звісно, окрім зон розваг та харчування, фудкортів, кінотеатрів, дитячих зон, в торгово-розважальних центрах. Ми ведемо мову про дозвіл працювати при певних умовах закладам побутового обслуговування населення за визначеними критеріями. Музеї і бібліотеки, тренування в командних видах спорту для професійних команд на закритих базах, стоматологи, аудитори, адвокати, нотаріуси, сервіс побутової техніки. Це рішення члени Кабміну підтримали одноголосно. Детальний список обіцяють опублікувати впродовж 2 днів. Разом з тим, прем'єр-міністр наголосив на подовженні карантину в Україні. Зокрема, введення після 11 травня адаптивного механізму в тих областях, де буде зафіксовано найбільшу кількість інфікованих або спалах хвороби. Загалом, за попередніми висновками Кабміну, карантин триватиме в Україні до 22 травня.